пакунок панікера або стратегічний запас Армагеддона. Так, жартома називають продукти і товари, які сьогодні скуповують люди в усіх країнах, де панує коронавірус. Повірте, так не лише в Україні і точно не тільки в Дніпрі. Для американців предметом дефіциту може стати арахісове масло, для британців – пиво, для українців – гречка. І туалетний папір метуть з прилавків скрізь. Що справді варто запасати без шкоди для здоров'я? Адже замість вірусу можна заробити розлади шлунку та алергічні реакції. Відома дієтологиня Ксенія Фощій буде гостею програми «Пані та панове». Вона вийде в ефір в суботу об 11 годині. Але кілька порад процитуємо вже сьогодні. Що у нас не псується і дає нам багато білку? Це може бути консервація, там ті ж самі сердини, це може бути кілька, якась там, не знаю, м'ясо консервоване, тушковане. Ну, тобто можна. Можна, але ж не до фанатизму, не скупати тоннами їжу і не створювати черги. Можна, наприклад, рис коричневий, можна те ж саме пшено, але не багато, тому що воно прогоркає досить швидко і воно стає вже неїстівне. Дуже поживні бобові. До речі, якщо ми беремо різні види квасолі, то біла квасоля, і вона зберігається краще, вона містить більше білку. Ще питання жиру, тому що жир нам треба кожного дня, і без нього ми довго не протягнемо. Ми беремо олії, ті, що холодного віджиму, не рафіновані, тому що їх взагалі не раджу до використання. І це не варіант, що хай що-небудь або взагалі нічого. Є альтернативи. Альтернатива – це те ж саме оливкова олія. Альтернатива – це та ж сама олія конопляна. Вона більше теж зберігається. По великому рахунку це можуть бути горіхи, але невеликі кількості. Родзинки – так, але… Це цукор. Це цукор, так. Фініки, родзинки. Хай це буде курагаця, хай це буде чорнослив. Також сіль. Радила би. Тобто, якщо ви в морозилку таки закинули якесь м'ясо, і на випадок, якщо Армагеддон, щоб була сіль. А сушене м'ясо, до речі, можна? Сушене м'ясо, дивлячись яке, бо я переживаю за паразитарні інвазії. Небезпечно. Це досить небезпечно.